книга, обережно ця книга може зробити вас багатшими. Стоп! Ви хочете стати успішним? Слово «успіх», «успішність» – вони досить різні. Коли запитаєш людину, що для тебе успіх, вона тобі скаже відповідь. Якщо запитаєш декілька людей, отримуєш також відповідь. Один момент, відповіді будуть різні. Для когось успіх – мати щасливу сім'ю. Для когось успіх – заробити грошей. Для когось успіх – створити та просунути свій продукт. Для когось успіх – бути постійно здоровим і передавати свої знання. Для когось успіх – це чути те, що ви його запитуєте. Тому я буду говорити коротко і стисло ту інформацію, той контент, який буде максимально цінний у вашому житті. Дайте, будь ласка, відповідь. Ви у пошуках нової інформації? Ви бажаєте невпинно вдосконалюватися завдяки різноманітній інформації сучасного світу? Якщо ваша відповідь так, тоді саме тут ви отримаєте корисну інформацію для власного самовдосконалення і виключно на практичних прикладах. Якщо ж ні, тоді це також для вас. І я поясню чому. Ми допоможемо вам зрозуміти, які ще сходинки не були вами пройдені для пошуку самого себе у цьому житті. Якщо запитати людину, скільки часу потрібно вчитись, і лише є ще й відповідь «все життя», тоді я бачу, що ця людина росте та самодосконалюється. І кожна інформація, кожен контент буде давати ті інсайди, які будуть рухати до власної мети, місії чи цілі. Називайте як хочете. Власний досвід і практичне використання випадків, які будуть описані нижче, дали нам хороші знання і все більше допомагає досягнути успіху. І ми якнайшвидше поділимось цим досвідом з вами. Ми – це я, автор романів Ростислав, та мої товариші, друзі, які створювали ці практичні тренінги, семінари, ситуації, які були пережиті в житті, у світ для того, щоб я зміг це передати вам для кращої візуалізації картинки цієї книги. Звісно, якщо ви досягли найвищого рівня, володієте всім бездоганно, тоді це допоможе закріпити фундамент, який ви створювали з самого початку. В цій книжці ми концентруємо всю увагу на розвиток багатьох людських факторів, що впливають на подальші рішення. А якщо це назвати одним словом, то це прогрес людини, адаптація до сучасних умов життя. Скажу, що інформація отримана як із власного досвіду наших авторів, так і з досвіду тих успішних людей, за якими ми спостерігали і спостерігаємо, і які живуть, примножуючи доходи, щастя і, звісно, навчаються на чужих помилках, також і на своїх. А ми з вами зробимо так, щоб використати їхні плюси у свою користь. Ця книга дозволить вам побачити узагальнені, а також неузагальнені правила успіху, які використовує людство в нашому 21 столітті. І як не дивно, більшість людей цього не усвідомлюють, хоча використовують постійно. Думки людей постійно змінюються. Від цього, звісно, змінюється і світогляд, сприйняття реальності, відчуття, як не дивно, також зазнають незначних змін. Ось тому ми з вами поговоримо саме про те, як правильно формувати думки. Всі ми мріємо про щось хороше, позитивне, і в більшості випадків ми ці мрії поєднуємо. Все-таки з чимось нереальним. В подальшому ми з вами розглянемо, чому це так, і як перетворити мрію в мотивацію мети, яка принесе нам в результаті реалізацію нашої з вами бажаної мрії. Так звучить це дуже просто. Назву навіть це глобальна теорія. Так як не було б це банально і просто зробити, на перший погляд, звісно, це клопітка робота над собою. І вона має взяти гору. Це ми також обговоримо у наступних сторінках цієї книги. Скажіть, ви задумувались над тим, чи всі думки, які виникають у вас, вам подобаються? Однозначно, що відповідь у кожного різна. А як же це працює насправді? Напишу все, як є. Думки також формуються з реалій, які ми спостерігаємо кожного дня, а також завдяки різним відчуттям, почутому. Так спрацьовує у більшості людей. Не спрацьовує лише в тих, хто не думає. Повірте, є й такі. У вас виникає запитання, до чого це він веде? Все дуже просто. Уявіть, скільки думок у нас виникає, і половина з них сприймається нами як адекватні. Інші ми пробуємо ігнорувати, враховуючи принципи, мораль, також інші вбудовані в нас правила. Якщо думок у нас багато, то більшість ми просто відхиляємо. Над частиною роздумуємо, і, в принципі, інколи це буде несерйозно. А взагалі провести аналіз того, чому саме так відбувається, ми не знаходимо часу.
Велика кількість успішних діячів, бізнес-тренерів, зірок говорять про це як про реальні речі і цілком серйозно. А ті, хто нехтує створенням свого майбутнього з допомогою своїх теперішніх думок, скаржуються на те, що майбутнє формується не так, як вони хочуть. Основна причина формування недовіри до цього, на перший погляд, здається дуже простою. Відомий багатьом людям фільм «Секрет» чітко пояснює всі деталі цього закону реалізації. Якщо так просто фільтрувати думки на вищому рівні, то чому ми не можемо оперативно контролювати ними і приймати рішення в нашому з вами реальному житті? Розглянемо це питання згодом. Я вдячний тим, хто вирішив діяти і змінювати себе в бік нескінченного успішного розвитку. Завдяки придбанню саме цієї книжки. Як думаєте, скільки часу нам потрібно вчитись у житті? 5 років? 4 роки? Все життя? Правильно, все життя. І знову ж таки, як я говорив на початку вступу, хто не згідний з тим, що потрібно навчати все життя, ви можете далі не читати цю книгу. Все-таки, якщо ви згідні, якщо ви готові наповнювати свій стакан знань і переводити це в практику, тоді зручно вмостіться і продовжимо ваше знайомство із фактами життєвого натхнення, тобто мотивації до результату. Готові стати успішним? Справді? Тоді продовжуємо. Книга «Обережно» ця книга може зробити вас багатшим.